Так, давайте буду вам показувати піщанку. Ось магазин Юлія. Це такий, я починаю трохи знизу, хоча ви вже могли бачити нижню школу, а вверх після нижньої школи ще є дитячий садок, ще є спецшкола-інтернат. Тому це далеко не все буде, що ви сьогодні побачите. Просто головна вулиця. Оп-оп-оп. Там наш автовокзал, можете бачити. АЕС. Звідси і їдемо на Вінницю. Сьогодні бачила Влада Піщанська ходила містом. Це дуже приємно. Так. Що тут магазинчик? Так. Так, ось там. Трошки покажу вам цієї сторони. Так, тут вже закрилося. Тут квіти. От. Взагалі Піщанка покращиться. Перший раз, коли я приїхала сюди з Лялею, то не було де дітям покататися. Біля пошти майданчик був не покращений, в занедбаному стані. Біля школи теж занедбаному. Потім поставили майданчик біля школи, новенький, гарний. Потім покрасили біля пошти, додали туди качелек, скажімо так. Як це буде там на українське? От, був тут Ленін, його голова. Але наразі тут дуже практична і корисна річ, годинник. 13:14, 11 секунд. Тут, до речі, класні такі рози завжди. Це наша адміністрація. Гарненьке таке